місці. Медаль вислизнула з рук. Олег Омельчук реально претендував на нагороду зі стрільби з пневматичного пістолета на 10 метрів. Однак на п'єдестал Лондонської олімпіади українець так і не потрапив. Кваліфікаційні змагання Олег завершив із 6-м результатом. І з ним же розпочав фінал. 7 пострілів в десятку дозволили Омельчуку піднятися на другу сходинку, а от 8-й став фатальним. 8,5 бала. У підсумку українцю дісталось 5-те місце. Чемпіоном ж став Чин Чон О. Це вже 4-та олімпійська медаль в кар'єрі корейця, друга з них – золота. Друге місце дісталось італійцю Тесконі, третє – сербові Златічу.